Опанувати затримувану професію баристи, а згодом відкрити власну кав'ярню. В Одесі працюють курси для переселенців, чиї основні джерела прибутку залишилися в рідних містах. Курсанти в деталях вивчають справу, аби не лише мати можливість працювати за стійкою кав'ярні, а й започаткувати власний бізнес. Хто саме пішов вчитися, ну які надії покладають на курс, розкажуть наші одеські колеги. Все можна. Я засікаю час, підіймаю газ до 13. Зараз іде перший етап обсмажки. Олександр – головний фахівець із обсмаження зерень у великій мережі кав'ярень. Вчить переселенок з різних міст України, як підготувати ще зелену каву. Олександр працював і баристою, тож одразу пояснює особливості роботи на кожній позиції. Якщо ти працюєш бариста, для мене найскладніше – це робота з людьми. У обсмажці це, як так сказати, це така сидяча більше робота, медитативна, як я люблю казати. Щоб відкрити цей кавовий проект, об'єдналися кілька громадських організацій. Тут переселенці безкоштовно опановують професію баристи. Ми шукаємо такі чорненькі зерня, всі такі підозрілі. Якщо воно жовте також, це недостатньо сахару у цілому зерні. Другий напрям проекту – кавовий стартап. Підготувати людей, які готові відкрити власний маленький бізнес, але не знають, з чого почати. Ми знайомимо безпосередньо з тими, хто вже відкрив свою кав'ярню. Людям надається знання там, з ведення бізнесу, з бухгалтерії, як відкрити оця вся бумажна паперова робота. Всі слухачки групи залишили свої джерела прибутку в рідних містах. Валерія працює в аптеці, але не у власній. Моя аптека залишилась в Херсоні, закритий. У чоловіка мого цех, то був прильот, і криша там порушена була, все закрите. Ми всі тут. Працюємо як в молоді годи. Фармацевтом, столяром. Олександра мріяла відкрити кав'ярню в Херсоні ще до початку Великої війни, але не встигла. Я хочу пройти все від початку до кінця, для того, щоб зрозуміти, що потрібно людям, які будуть в мене працювати, зрозуміти їхні вимоги, зробити їм умови для роботи. Тому що максимально вимагати ти можеш, коли ти створив всі умови. Жартує, поки найскладніше правильно спінити молоко. Але нюансів дуже багато. Тому що можна добре обсмажити каву, але нічого з нього цінного не отримати. Тому що за слабкий тиск, маленька температура, бариста не догрів. Розслаблено, можемо собі дозволити. Ступінь обсмаження кави студентки оцінюють за ароматом та смаком. Процес дегустації, капінг теж має свої особливості. Нам обов'язково потрібно засьорбнути каву таким чином, щоб кава, яку ми набрали в спеціальну ложку для капінгу, розпилилася по родовій порожнині на максимум. Отакий смішний звук виходить. Якщо людина приходить заради грошей, не заради свого інтересу працювати з кавою, вона не навчиться. І я навчився десь за 2 тижні. Деякі люди вчаться і 3 місяці, і 4 місяці. У нас рекорд був 6 місяців. Людина навчалася в смажці і потім вже навчилася. До переселенців у цій мережі особливе ставлення. Рік тому тут почали співпрацювати з кондитерами, які вимушено перебралися до Одеси. Нам привезли макроси на дегустацію. Сказали, що вони з Херсону, треба допомогти. Ми скуштували, нам дуже все сподобалось, всі підтримали цю ідею. Хтось із слухачів готовий працювати баристою. Є вакансії і можна з нашими навичками, та скоро в нас буде сертифікат, і піти вже працювати в якусь із кав'ярень. Але чимало прагнуть започаткувати власну справу. Якщо зумію відкрити кав'ярню, построїти дитячу площадку, щоб мами могли теж в декреті приходити відпочивати. Організатори проекту переконують, навіть під час війни це цілком реально. Є у нас Чорноморськ, там колишній військовий відкрив, є у нас Дніпро, там партнерська кав'ярня, тобто наш ученик, він запартнерився з іншою людиною в Дніпрі, і там вони відкрили кав'ярню. І от в Одесі, да, на селищі Котовського. Але більшість студенток відкривати кав'ярні планують у рідних містах. Ольга, яка працювала у торгівлі, розраховує зібрати стару команду.
Багато людей, які теж працювали в моєму бізнесі, теж хочуть повернутися. І всі додому будемо піднімати економіку нашу. Всім серцем все одно в Херсоні. Серцем все одно в Херсоні. З мрією, що саме в Херсоні почати відроджувати рідне місто. Для херсонців, для любих городян, для любого міста. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».